Дніпро на 100% готове до опалювального сезону. Про це повідомив очільник міста Борис Філатов. Заяву мера підтвердили і фахівці відповідної комісії. За словами Філатова, щороку перед початком опалювального сезону місто стикається з однією і тією самою проблемою. Люди умовно поділяються на два табори. Одні хочуть, аби в домівках було тепло, інші ж не хочуть платити зайві гроші та вимагають вмикати опалення якомога пізніше. Тож цьогоріч звертати увагу на одвічну суперечку не стали та вирішили розпочати опалювальний сезон згідно законодавства. Тобто тепло в оселях дніпрян з'явиться за умови, коли середньодобова температура впродовж 3 днів не перевищуватиме 8 градусів за Цельсієм.